За кошти німецького фонду GSZ для Житомира розробили проєкт організації дорожнього руху з зарахуванням велосипедної інфраструктури. До нас звернулося місто з GSZ з тим, що вони хочуть змінити 5 кілометрів центральних вулиць з приведенням вулиць до нормативних, до вимог нормативних документів. Тобто з облаштуванням велосипедної мережі, з облаштуванням паркувальних кишень, з облаштуванням приведенням до нормативу парковок. Загалом це 5,2 кілометри, це два велосипедних маршрути згідно концепції велосипедного розвитку. Це один центральний маршрут, це кільцевий по колу, який включає в себе Майдан Соборний. А другий – це Качинського, Донцова, Театральна, Коцюбинського, маленький шматочок Бердичівської, Франка, Хлібна. Представлені схеми ОДР двох маршрутів 15 грудня обговорювали члени комісії з безпеки дорожнього руху, проєктанти, представники велоспільноти та небайдужі житомиряни. Тут взагалі вони на ваших картах нічого не поєднують. Взагалі не поєднують. Ось до ваша карта, і в ній є питання. Початковий район подорожі. І яким чином маршрут це один? Це власний район подорожі. Тобто цей маршрут спеціально для центру створений. Цей маршрут спеціально для центру створений. Технічно по ДБР все тут, на цих схемах ОДР, правильно і згідно чинного законодавства. Нам велоінфраструктура і велосмуги потрібні були ще декілька років тому, коли почали діяти нові ДБР. Те, що міська рада, комісія з ВДР, депутати не були спроможні почати робити хоча б якісь проміжки велоінфраструктури, як вона з'явиться з Ясною. Дані схеми – це не кінцевий результат, а робочий варіант, говорить заступник Житомирського міського голови Олександр Шевчук. Також він наголосив, що запропонований проєкт у місті буде реалізовуватися поступово. Ми говоримо зараз, що на майбутнє при зміні самої нанесення розмітки, да, будемо простими словами говорити, що ми можемо з цих проєктів брати частинки і впроваджувати вже в життя. В жовтій розмітці, давши можливість нашим водіям, які спробувати проїзду, самі зробити якусь аналітику, можливо, щось не враховане. В першу чергу це буде зміни ОДР з нанесенням тимчасової розмітки, це поєднання смуг громадського транспорту з велосмугами і інші рішення, які пропонують проєктанти, вони будуть впроваджувати в межах змін в організацію дорожнього руху. З цих схем якась частина вже в наступному році буде відображена на вулицях